Українська військова авіація відновила польоти в зоні АТО. Я нагадаю, їх заборонили після того, як терористи на висоті понад 6 тисяч метрів збили Ана-26 на Луганщині. Частину екіпажу вдалося врятувати, двох пілотів іще шукають. Як Радбез розцінює події на Сході, дізнаємося від Юлії Фінгерет. Вона з нами на живому зв'язку. Юлі, то які новини з РНБО? Вітаю, Віто. Ну, що я можу сказати? На цю годину залишається досі невідомою доля двох українських льотчиків, які були у збитому Ан-26. Також 4 члени екіпажу вже врятовані, а ще 2 члени екіпажу досі залишаються в полоні. Незважаючи на те, що пошукова операція продовжується, виліт літаків вже дозволений, і вони вже підтримують наші наземні частини саме в тих районах, де йдуть найбільш запеклі стички. Найзапекліші бої нині точаться і досі у районі Маринівки і Звареного, а також Мросіївки. Маємо свіжі дані щодо втрат нашої армії. За сьогоднішню добу на Луганщині та Донеччині загинуло 11 українських військових. Не вщухають бої також на кордоні із Росією. Там з установок різних просто поливають вогнем наших українських прикордонників, намагаючись відбити та захопити пункти пропуску. Протягом доби зафіксовано близько 10 фактів обстрілу. Вони здійснювалися із використанням систем залпового вогню «Град» та мінометів. Коли обстріл здійснювався не з боку державного кордону, для придушення вогню противника була задіяна артилерія Збройних сил України. Російська Федерація продовжує стягувати війська до державного кордону України. В РНБО розповіли, що російські війська бачать не лише неподалік кордону із Донбасом. Також сьогодні помітили російські війська неподалік із Чернігівщиною, всього за 1,5 кілометри звідти. Там розбили табір і облаштовують позиції для військової техніки. Туди ж стягують артилерійні установки і танки. Розгортають бойові точки і на південних рубежах. Вчора в районі тимчасово окупованої території неподалік населеного пункту Стрілкове Херсонської області в районі Арабатської стрілки було встановлено 130-міліметрову артилерійську систему Збройних сил Російської Федерації. Також терористи продовжують облаштовуватись і в зоні антитерористичної операції. У Сніжному, яке вчора атакували, де вчора розбили один з житлових районів, там сьогодні терористи захопили одну з філій Укртелекому, а також місцеву пошту. У Макіївці терористи облаштовують бойові позиції у місцевих школах, а в самому Донецьку вони розміщують установки «Град» прямо у житлових масивах. Наразі це все. Віто. Юля, дякую тобі.